Депутати Верховної Ради не спромоглися підтримати вимоги близько мільйона власників авто на іноземних номерах. Сьогодні у Верховній Раді народний депутат, кандидат в президенти України Юрій Дерев'янко вимагав від народних обранців обернутися обличчям до людей і підтримати його постанови, які мали скасувати драконівські закони про розмитнення авто на іноземній реєстрації. Втім, безрезультатно. Нагадаємо, вчора автомобілісти оголосили про дострокову акцію протесту і вийшли до стін адміністрації президента. Разом із ними був один із лідерів партії «Рух нових сил». Саме він одним із перших заявив про те, що новоприйняті закони були проголосовані шляхом кнопкодавства та без врахування думки власників авто. Скасувати вік, коефіцієнт віку, то це ключове питання, яке влаштовує всіх. І тих людей, які нові автомобілі купують, і тих людей, які купують автомобілі вживані. І все. І це проблема, яка може бути вирішена на якийсь перехідний період. І люди зможуть нормально жити, працювати і не тусуватися під Верховною Радою, і не витрачати свій час, сили, енергію. Тому це проста, зрозуміла вимога. Але цю вимогу треба реалізувати шляхом або скасування цього закону, проголосували постанову, або, якщо вони її провалюють, то вето президента з зауваженнями до Верховної Ради. Підтримують позицію Дерев'янка тисячі власників авто, які вийшли на акції протесту в різних куточках України. Люди певні, ці закони є грабіжницькими та антинародними. За автомобіль «Волга» потрібно буде платити 70 тисяч податку, це щоб всі розуміли. За «Жигуль» приблизно 1030 податку щороку. Хоча закон на розкіш у нас не працює, а от податки будуть із звичайних людей збирати методом тиску і викручування рук. Цій владі залишилось півроку, і вони хочуть наповнити пенсійний бюджет, вони не мають чим платити пенсії і тому подібне. Вони хочуть останні моменти урвати приблизно десь так, як рвав Янукович. Обурює те, що насправді, коли простий робітник їде в Польщу і за півроку може заробити собі на просту машину, а тут люди десятками років збирають і, на жаль, так і так не можуть її наскладати і зібрати. Тому що то тарифи піднімуть в три рази, то ще якась в них проблема. За увесь час акції в столиці до людей не вийшов жоден високопосадовець. Така позиція неабияк обурила нардепа Дерев'янка. Твердить, проблема є в рублях – це не проблема автівок на іноземних номерах, а повне ігнорування негараздів українців загалом. Люди, які виходять скрізь, в Києві, по всій країні, як це все відбулося сьогодні. Це єдиний інструмент доступний. Законний, конституційний. Дивіться, це конституційний, законний, нормальний інструмент. От, ну, єдиний, насправді, єдиний. Тобто народ має… Ну, вони мають… Ну, да, ну, слухайте, ну, якщо вони хочуть народ взяти, дотиснути, ну, добре, давайте там з вас витягнемо всі гроші, які у вас є. Якщо у вас немає грошей, ще заберемо вашу машину. Ну, добре, якщо у вас, дивіться, добре, якщо у вас є гроші, ви можете розмити. Якщо у вас грошей немає, то що? Все? Тож Юрій Дерев'янко висловив впевненість, що наступного року українцям таки вдасться перезавантажити владу і впровадити ставки, які діють в європейських країнах.